саме за 16-25 років, то за ці 5 років, що нам вдалося досягти, це площа вкритих лісовою рослинністю земель, да, збільшилася на 6588 гектар, і зараз вона становить майже 200 тисяч гектар. Загальний запас деревостанів збільшився на 1 мільйон і досяг показника 45 мільйонів кубічних метрів деревини. В тому числі стиглі та перестиглі насадження – це 8,4 мільйона кубометрів, це ті, що зараз наявні в лісах області. Ну, я хочу доповісти, що ми значно зменшили площу зрубів. Взагалі ми зараз рубаємо менше. Тобто, якщо порівнювати з 2015 роком, ну, той перед прийняттям програми, да, то середньорічна площа сусідніх зрубів, ну, тоді вона була більше, ніж 1200 гектар, десь 1240. Зараз у нас середньорічна площа 1100, і порівняно з показником 2015 року зменшилась на 35%. Ну, якщо брати по 2020 року, то ми зрубали 1050 гектар, то ще менше. Золотіля деревини теж зменшилась на 26%. Ну, це пов'язано в першу чергу з законодавчими змінами. Більш жорстка зараз екологічне законодавство і в плані рубок в природозаповідному фонді, де практично заборонені всі рубки, ну, крім санітарно-вибіркових, але тільки в заказниках. І, ну, це теж є проблема, тому що є стихійні явища, є пожежа, і коли вона відбувається в природозаповідному фонді, то виходить, не зрозуміло, як далі ліквідувати її наслідки.